Привіт, друзі! З вами селянин та малиш. Тиха охота 2021. Сьогодні ми відправилися на нові пошуки наших весняних грибочків, сморчків та строчків. Пройшли ми вже дуже багато. Буквально годину ми йшли знову на ті ж самі місця, щоб провірити, що на них вже виросло за декілька днів. І так ми прийшли, наша локація тепер між нижніми і верхніми Станівцями, Кісманський район, Чернівецька область. За мене знаходиться церква на березі. Тут є дві церкви, монастир і церква, яка біля нас, вона прямо тут в лісі знаходиться. І біля неї ми проходили просто мімо березів, тополів. Я думаю, зайду, подивлюся, що тут є цікавого. Чи взагалі щось можна тут знайти. Хоча я знаю, що тут декілька років назад десь мимоходом так проходив, то знаходив строчки і сморчки. Провірив, друзі, знайшов. Реально знайшов, просто по пристежку йшов і побачив. От малиш теж у пошуках. Звичайно, я так не вмію шукати так, як він. Але він щось шукає собі цікаве. І так, друзі, вам приємного перегляду. Хто зі мною йде прогулюватися, сідайте зручно, готуйте чайок. І ми будемо починати наші пошуки. Сьогодні буде весело. Так як у нас і сонечко красиве, дуже тепло, вітерець приємний, чистий воздух. І ми наповнені цими пошуками. Так що йдемо, друзі. Друзі, наш перший шушеробок, який ми знайшли на цьому новому місці. Дивіться, який красень. У нас сонечко дуже ярко світить, освітлює. Їх практично незамітно. Практично незамітно. Вони так заховані в листочки, що їх просто реально пройти чим знайти. Ми беремо їх з одного з цього і чуть-чуть вище перейдемо. Ось тут у нас захований. Йому треба попасти на нього. Ось тут у нас є ще один красень. Подивіться, який просто шикарний. Просто шикарний грибочок. У нас є, виходить, два ось таких красеня. І давайте ми швиденько перебіжимо. Зараз чуть-чуть далі. У нас тут стежина. От там пішли на березі люди, попри нас тільки що. Ми якраз знімали. Так що ми йдемо зараз ось тудово. І буквально ось там десь є тако, там така тополина є. І коло неї ми якраз будемо решту збирати. Ось так ми прийшли швиденько на це місце, де я перше побачив, коли йшов. Подивіться, це попри саму стежку вони ростуть. Люди їх навіть не замічають, тому що вони дуже ховається красиво. Тут малиш ще усівся. Він дуже хоче бути поближче. Далеко не хоче відходити. Та давай є і зараз обійдемо. І ось цей перший. Цей я побачив зразу, коли йшов. Я навіть не шукаю, просто проходив мімо. Тому замітив його. Подивіться, які красиві, свіжі, вологі шапочки, прям так, якби вони от буквально за годину якусь вилізли переді мною. Важливо прямо і для мене, щоб я побачив нове місце. Ну, правда красота. Як їх готуються, друзі, я посилку поставлю під відео. Ось така стежина. І прямо коло стежини і наші грибочки. Так, друзі, ми відправляємося у ту даль по цій стежці. Нам треба аж ось туди йти, в долину. Буквально півкілометра ще. І далі ми вже будемо продовжувати шукати там. На тій місці, де ми того разу. Ось така красота вже є. Аж 5 штучок.
пройшлися ми з малишом достатньо мало вже. І по цих деревах ми нічого не знайшли. Щось дуже пусто, сухо. Знайшов тільки два розтомачених і ось цього грибочка нашого. Один шушербок нормальний, а ось такий, бачите. Ну, невеличкий, ну, приємно все рівно, ну, знаходитися стільки. Якось не дуже. Чесно, що-то розчарований я. Зараз будемо заходити май в глибину лісу туди. На сонячну сторону, можливо, там побачу. Якщо ми походимо ще за півгодини і нічого не знайдемо, прийдеться нам йти на другі локації, на другі місця. Його забираємо до побратимів в корзинку, бо тут ще недалеко знайшов два розтомачених. Кладу туди і продовжую шукати. Хожу я, друзі, по нашому лісочку прекрасну, красивому. І замічаю тут нашого красеня. Дивіться, як заховався теж. Ледь-ледь було видно його. Прям, ну реально, практично не було видно. Поставив я ще цього, що я знайшов. Перше. І ви подивіться, яку шапочку знайшов. Ну це реальна шапочка. Прямо вообще красота, ну неописуємо. Ви подивіться. Така вона няшна по кругу, одинакова. Просто стильна шапочка. Передати словами цю красоту, я думаю, що неможливо, а от якщо ви поставите лайк за такі грибочки, це можливо і дуже приємно. Досить такий немаленький дідух. Красивий ляг просто на мошок, на м'ягенькі. Красень. І твердючий такий. І тут недалеко я побачу ще одного маленького. Зараз хлопчик забере. І теж він на мошкові. Ми візьмемо. Давайте ми поставимо їх. Побачите, яка різниця. Ось така різниця у них. Великий і маленький. Сморчкова шапочка. Ось так є наш цей. Ну, це шушербок, а це дідух. Це шушербок, а це дідух нас називається. Я йшов по верху і побачив цього шушербка, який просто сидів на відкрито. Тут який він красивий. Він просто на сонечку сіяв. Просто сіяв. Я перше йшов, також ще одного збив. Нечайно. Ось такого я збив. Прямо зачепився за нього. І ось такі два дідухи ще знайшов. Ці попередні два були. І ось такі, ну я їх не знімав. Вони маленькі, мають такі середнячки. Ну, вже помалесенько, якщо тако скласти до кучки, то вже є маленька кучка. Ну, вже на початок добре. Це вже краще, ніж нічого. Як тільки на сонце вийшов, зразу і знайшов такі жовтенькі зайчики мої. Тяжко їх так знайти у цих ожиничах. А чому тяжко? Ну подивіться. Його ж не виднося, правда? З любого ракурсу ти йдеш, ти просто не бачиш, тому що він там захований. Плющі. Ай, ожиник, який не допускає туди ніяк. Пальчик не годин засунути. Подивіться, які два хлопчики-горобчики. Просто чудесні. Такі середнячки, ще й зелена травичка для декору сидить коло нього.
І це ми лиш тільки вийшли сюди на сонячну сторону, не знаю, зараз будемо бачити, що буде далі. Вітер такий звіяв, все дуже сильний, сильний. Можливо, буде дути в мікрофон. Вибачайте. А мені починає тут подобатись. Дивіться, обійшов з другої сторони. І тут у Машкові знову захований чудік. Невеличкий. І коло нього дивіться ще один тут. Цей чуть більший. Ну, аж приємно знаходити хоч щось. Тому що у нас дуже холодно, вітер холодний, ночі холодні. Хоч і сонце тепер гріє, але все рівно холодно. Як бачите, вони всі маленькі, вони невеликі, тому що вони просто від холоду не можуть вирости, в них нема тої маси потиснутися. Чекаємо тепла. Сьогодні передавали до 19 градусів тепла, але, звичайно, на сонці, якщо сидіти, де вітру нема, там тепло. А так то прохладно. Ще одного замітив. Дивіться, як захований був. Він прям замаскувався, як солдат. Але він солдат, який вже чуть не при смерті. От ковалик виліз на мене. Братан, ти що? Він мене кусати зібрався. За що? Я так дивлюся, він так зразу рішив мене вкусити. Прям за пальчик. Так, ну, знов плюс 3. Я аж не знаю, чи опускатися нижче. Сюди варто, чи вони тільки там наверху. А малеш собі взагалі віддихає, він лежить. Він минулого разу тут ногу пробив. Витягував великий терняк. Він перепригував оженича і забився. Дуже глибоко. І він не міг сам витягнути. То він терся так коло мене. Собі витягнув ляг, перевернувся. О-хо-хо-хо! Йой-йой-йой! Подивіться, ну подивіться, який він яркий. А так здалека просто йдеш і замічаєш таку ярку шапочку. Ну прям казка. А ще таких ярких тут нема? Мені би побільше. Мені здалося би такого тут. Ой-йой! Який він ж гарний. Це свіжа картопелька. Ха. Бачите, він ще й мокресенький, дивіться, як виблискує. Золотка. Це сьогодні золотка, тому що він практично найбільший тут у мене. Я не знаю, як поставити сонце, подивіться. Реально він найбільший. Це цікаво. Понад край тут можна понаходити ще. Давайте подивимося, як живуть ковалі, лісні трудяги. Я так здалечка просто покажу вам, дивіться, як їх тут багато. Їх тут мільярди. І всі трудяться, всі кудись біжуть. У них собі своя суєта. Досить непогано я солдата побачив. Також захований був. Вони всі від мене сьогодні ховаються і ховаються. Я їм поганого ж нічого не зробив, а от... А вони ховаються ніби... Ніби я злодій. Ось така краса, друзі. Ви подивіться на ці звивини тільки, які вони шикарні. Чудесний гриб. Ми з малишом дійшли на наше місце. Ой, йшли ми дуже довго. Такі береги, яри. Тепер обід уже і ми прийшли. І ми незадурно прийшли, друзі. Тому що, подивіться.
Це перше місце, ми тільки почали заходити. Ось тут, бачите, захований. Подивіться. Красавці нас чекали. Я знайшов вже декілька маленьких, я їх зразу забрав, тому що ну, не було смислу їх типу, знімати, тому що я ж не розраховував, що тут от є вони. Тому будемо ці витягувати. О! Да. Йой-йой, які красиві. Які красиві. О! Це такі, це прям, знаєте, як морозиво серед літа. Так приємно побачити. Ох, подивіться, які няшки. А ці два зрощені, ще й патичок на них. Дивіться, бачите, патичок ще під ними зразу. Двома. І вони зрощені до кучки. Ну що ж, друзі, я просто на кінець був в шоці, в тому шоці, що я вже збирався йти додому і просто попадаю на бережочок. Подивіться, який. Дивіться. Подивіться, яка красота. От в мене в корзинці ось скільки їх є, і просто я просто от ішов і просто замітив. Вони тут, я ще десь бачив, просто вже запутався. Подивіться, там двойнята сидять. Ось тут, тут грабани вже було. Тут вже грабани було, і я просто дивуюся, як така красота тут появилася така. Чекайте, чекайте, о-то-то, о-о-о. Бачите, які няшки, подивіться. Вони по грабаному вилізли. Дивіться. Просто по грабаному вилізли. Я просто дивуюся, друзі. Це фантастика. То ж треба так, щоб повезло на самий кінець побачити таку красоту. Ну ці двойняшки, ці теж двойняшки. Ха, це просто шикарно. Давайте я швиденько зберу їх сюди коло корзинки і ну, подивимося, типу, скільки тут вийшло їх. Ось таку кількість, друзі, я знайшов тепер шушерибків на цьому містечку. Це просто мене добило морально, тому що я знаходився дуже багато і дуже мало знайшов. А тут просто вони чудесні. І головне, дивіться, які двойняшки. Просто шикарні, бачите, вони тут дві такі. Дуже гарні, такі темненькі всі. Вони прямо так, як чекали мене, щоб я прийшов сюди. Зараз будемо направлятися вже додому, але вже задоволені. Друзі, ось такий получився у нас сьогодні цікавий похід. Сьогодні у нас така була тиха охота 11 квітня 2021 року. Ми назбирали, як бачите, невелику кількість, ну і тим задоволений, тому що знаходився приблизно 6-7 годин, і ще година зараз додому йти. Малиш змучився, малиш, взагалі, як можете подивитися, він ось там спить, уже він теж набігався за мною. Дуже важко цими горбами, ярами ходити. Ну ми провірили місця, знайшли нові місця. Перевірили, де вони мали би бути, але їх ще нема, тому що тут в ярах ще холода були сильніші, і морози май були сильніші, і сніг стояв. Тому сонячні сторони родючі май, а ці чуть пізніше родять. Так що вам всім дякую, хто зі мною прогулювався. З вами був селянин, малиш. До скорої зустрічі і пока.